Протест під землею триває, перемовини з шахтарями не ведуться, натомість цілком осяжною стає перспектива судової тяганини. За позовом адміністрації КЗРК до суду мають з'явитися 10 працівників підприємства. Як повідомляють у міській організації Незалежної профспілки гірників України, йдеться не лише про учасників протесту з шахти Октябрська. Адміністрація подала в суд на 10 чоловік, не тільки з цієї шахти 6 чоловік і 4 чоловіка з шахти Родина. Причем не все люди, на которых она подала в суд, находятся под землей. То есть это люди, остальные работают. Засідання має відбутися найближчої п'ятниці у жовтневому райсуді. Это не уголовное производство, это гражданское производство. Администрация КЖРК требует вмешательства в этот процесс правоохранительных органов. Но правоохранительные органы сказали, что они так не могут вмешаться, им надо только решение суда. З огляду на відсутність діалогу між сторонами, представники профспілок не прогнозують швидкого завершення протистояння. Кроком назустріч до протестувальників могло стати обіцяне місяць тому підвищення тарифних ставок. Проте і тут, кажуть у незалежній профспілці, не все просто. Фонд заробітної плати за август місяць составив по КЖРК десь в районі 122 мільйони. В сентябре месяце 104 миллиона. То есть мы видим понижение фонда заработной платы на 14%. Тим часом криворізькі гірники продовжують протест. У шахті Октябрьська під землею вже 41-шу добу перебуває 21 шахтар. Олег Хендриксон, Володимир Нестор. Цей день.